Всім привіт! Розгортаємо підручник з математики на сторінці 88 та записуємо сьогоднішнє число і класна робота. Далі номер 1. Задача. У одній порції є 9 вареників. Скільки вареників у 3 таких порціях? Щоб краще зрозуміти задачу, зробимо скорочену схемку. Зобразимо 9 вареників в одній порції. Ще 9 вареників, це вже в 2 порціях, а у нас було усього 3. Дописуємо ще 9 вареників. Є. Запитання в задачі, скільки усіх вареників у цих порціях? Щоб дізнатися, потрібно додати 9 плюс 9 і плюс 9. Обчислюємо. 9 плюс 9 – 18. І 18 плюс 9 – 27. Так. Тепер цю ж саму задачу можна розв'язати дією множення. Одразу ж, не складаючи приклад на додавання, навіть не дивлячись на нього. Отже, у нас додається число 9 однаковий доданок. Отже, це 9 помножити на кількість повторювань. Воно повторюється тричі. Отже, це приклад 9 помножити на 3. Дорівнює 27. У одній порції морозива є 3 кульки. Скільки кульок є у 6 таких же порціях? Отже, 3 кульки будуть повторюватися 6 разів, тобто 6 порцій. Щоб дізнатися, скільки усього кульок, можна виконати дію додавання або дію множення. Оскільки тут у нас вже розписані ці порції, ми можемо одразу записати приклад на множення. Бачимо трійку, яка повторюється, і множимо на кількість повторювань. Скільки? 6, бо було 6 порцій. Так. Залишаємо знак дорівнює і обчислюємо. Дію додавання. 3 плюс 3 – 6, ще плюс 3 – 9, ще плюс 3 – 12, ще плюс 3 – 15, ще плюс 3 – 18. Як називаються числа при дії додавання? Доданок, доданок, сума. Якою є сума чисел 4 та 7? 11, вірно. Далі, якщо я заміню знак плюс на знак множення, то відповідь теж зміниться. І числа при дії множення називаються множник, множник, а результат множення – добуток. Щоб знайти добуток чисел 4 та 7, потрібно виконати дію додавання. Число 4 додати 7 разів. 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4. Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Число 4 повторюється 7 разів. Обчислюємо. 8, ще 4. 12. 12 плюс 4 – 16. 16 плюс 4 – 20. 20 плюс 4 – 24. 24 плюс 4 – 28. Повторюємо. Отже, числа при дії множення називаються множник, множник, добуток. Перший множник – 4, другий множник – 7, добуток – 28. Спробуємо прочитати ще кілька прикладів. Перш ніж називати числа при дії, потрібно визначити, яка це дія. Звертаємо увагу на знак. Отже, в першому прикладі знак множення. Тому у нас числа називатимуться множник, множник, добуток. Отже, перший множник – 3, другий множник – 3, добуток – 9. Наступний приклад на додавання.
Доданок, доданок, сума. Перший доданок – 4, другий доданок – 3, сума – 7. Наступне – дія віднімання. Пригадуємо, як називаються числа при дії віднімання. Зменшуване, від'ємник і різниця. Зменшуване – 9, від'ємник – 8, різниця – 1. Останнє. Дія множення, отже, перший множник – 4, другий множник – 2, добуток – 8. Записуємо номер 4 та розглядаємо малюнок. У пачці цукерок є два ряди. Перший ряд цукерок та другий. У кожному із них є по 5 цукерок. Ось тут є 5. Щоб дізнатися, скільки усіх цукерок є у пачці, потрібно кількість цукерок в одному ряді помножити на кількість цих рядів. Скільки разів ця кількість повторюється? Кількість 5 повторюється 2 рази. Так? Отже, це діє 5 плюс 5. Це 10. Чи ж зміниться щось, якщо ми цю пачку перевернемо? Отже, тут залишаться ті ж цукерки. Ніхто нічого не з'їв. Тільки тепер у ряду є по 2 цукерки. Отже, ми будемо додавати число 2. На кількість рядочків. Рахуємо, скільки рядочків. 1, 2, 3, 4, 5. Число 2 додаємо 5 разів. Це теж дорівнює 10. Можемо перевірити. 2 лічимо 5 разів двійками. 2, 4, 6, 8, 10. Відповідно, коли ми переставили множники, поміняли їх місцями, добуток не змінився. Отже, 5 помножити на 2 дорівнює тому ж самому, що і 2 помножити на 5. Від перестановки множників добуток не змінюється. Тому після цих прикладів ми можемо ще раз поставити дорівнює і обчислити їх. Число 5 додати двічі. 5 і 5 – 10. І тепер перевіряємо з другим прикладом. 2 помножити на 5. Ми вже лічили двійками 5 разів. Це теж 10. У зошиті потрібно зафарбувати 2 рази по 3 клітинки. Так, щоб утворилась фігура. 2 рази по 3 клітинки. Отже, спочатку 1 раз 3 клітинки. Зафарбовуємо в рядочок 3 клітинки. 1, 2, 3. Один раз зафарбували, тепер ще раз. Відповідно, ми не можемо продовжувати. А нижче, другий раз, зафарбовуємо 3 клітинки. Тепер можемо дізнатися, скільки усіх клітинок зафарбовані. Отже, у одному рядочку 3. Так, 3. І у другому 3. Це 3 плюс 3. Тепер замінюємо дією множення. Число 3, скільки є у рядочку, помножили на 2. Один рядочок, другий. Двічі додали число 3. Зафарбуємо тричі по 2 клітинки. 2. Один раз, дві другий раз, дві третій раз. Отже, щоб порахувати, скільки тут з цих клітинок, ми будемо додавати число 2, що повторюється у рядочку. 2 плюс 2 і плюс ще 2. Дорівнює 6. Добре, замінюємо дією множення. Отже, у рядочку є 2,
яке повторюється, і множимо на кількість повторювань. Скільки рядочків? Один, два, три. Так? Дорівнює теж 6. Отож, щоб дізнатися, скільки є усіх синіх квадратиків, потрібно кількість квадратиків у одному рядочку, це 3, те, що буде повторюватись, помножити на кількість повторювань, тобто скільки рядочків? 1, 2, 2 рядочки. 3 помножити на 2, отже число 3 додали двічі. 3 плюс 3 – це 6. Щоб дізнатися кількість зелених клітинок, потрібно множити число 2, що повторюється. Отже, 2 множимо на кількість повторювань. Скільки рядочків? 1, 2, 3. Додаємо число 2 тричі. 2 плюс 2 – 4, ще плюс 2 – 6. Добуток в обох прикладах намноження одинаковий. Це означає, що при перестановці множників, коли ми множимо 2 на 3 чи 3 на 2, добуток не змінюється, відповідь буде такою ж. У шостому завданні складемо два вирази на множення. Скільки лапок є у 4 курчат? У одного курчата є 2 лапки. Щоб дізнатися, скільки у 4, треба цю кількість помножити на 4. Рахуємо число 2, додаємо 4. В одного курчати 2 лапки, в двох 4, в трьох 6, в чотирьох 8. І другий вираз на множення. Скільки лапок у 2 цуценят? Одного цуценяти 4. Щоб дізнатися, скільки у 2, треба помножити на 2. 4 помножити на 2. Додаємо число 4 двічі, 4 плюс 4 – це теж 8. Ваше домашнє завдання знаходиться на сторінці 90, номер 9 та 10. Па-па!